Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 8 листопада – помста за корабель, який обстріляв 2 дні тому окупанти. Мова йде про корабель, пошкоджений в морських водах Румунії, який перевозив зерно. Члени екіпажу вижили, корабель своїм ходом пішов на ремонт. В той же час, через 2 дні, відповідь пролунали вибухи у військовому порту Новоросійська. За даними російських опозиційних телеграм-каналів, порта атакували навіть не морські дрони, а саме невідома підлодка. Телеграм-канал «Морський Вовка» зазначає, що близько години тому пролунали 2 глухих вибухи. Дрони зафіксували рух торпеди до стоянки кораблів. Після чого потужний вибух, десятки загиблих моряків, порт горить, весь зідок спопелило. Згодом у морі помітили перископа. Це може бути як турецька і румунська підводна лодка. Після інциденту з кораблями і портами обидві країни дуже розлючені. Патрушеву відправили сигнал, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Проте не виключено, що це були і підводні морські дрони. Наразі ж росіяни не відмовляються від своїх підступних тактик. Для російських окупантів важливіше не скільки атакувати судна, що йдуть в Україну, скільки ті, що йдуть у порти тимчасово окупованого Криму або Новоросійська, атакувати під виглядом українських сил з метою дискредитації України. Таку думку висловив оглядово-політичний військовий оглядач Олександр Коваленко. Він зазначив, що у Крим з 2014 року регулярно ходять кораблі під різними прапорами. В Крим транзитом через Босфора регулярно завозять сирійські фосфати та приносять дохід до диктатора Башару Асаду і підсанкційному російському олігарху Геннадію Тимченку. Навів приклад Коваленко. Крім того, як зазначив аналітик, РФ перевозять нафту по усьому світу, використовуючи тіньовий флот. Наприклад, і в Новоросійськ регулярно заходять судна, що належать індійській компанії «Гатік», що ходять під прапором Габону і займаються перевезенням російської нафти з Новоросійська транзитом через Босфор в індійський Вадинар. Аналітик додав, що грецькі та турецькі судновласники так само конкурують у торгівлі під санкційною російською нафтою. Будь-яке з цих суден, танкерів, балкерів, залежно від того, під чиїм вони прапором Габону, Туреччини чи Греції, але може бути атаковано російським флотом з метою дискредитації України. Як тільки це станеться, відразу вже включиться російська пропагандистська машина, попередив експерт. Тоді, як зазначив Коваленко, усі наявні в розпорядженні Кремля ресурси, як всередині РФ, так і за її межами, інформаційні, політичні, будуть звинувачувати Україну 24/7 в цій атаці. Аналітик додав, що саме такий фалс флаг найбільш вірогідний і найбільш вигідний для російських окупантів. Хоча ми у середньовіччі живемо, а з розкриттям такої операції і не складе труднощів. З іншого боку, дивлячись правді в вічі, в України повне право топити будь-які судна, які незаконно заходять у порти тимчасово окупованого Криму, тобто абсолютно всі, підсумував Коваленко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!